Поділіться, будь ласка, із читачами Здолбунів Сіті, з якою метою приїхали до нас в Здолбунів? Чого очікуєте від цього заходу? Ну, приїхав тому, що саме звідси пішла ініціатива від місцевої влади та місцевого водоканалу про об'єднання, про так звану конвенцію спільну. Натомість для чого? Ну, пояснення просте, бо більше може більше, якщо нас більше, ми маємо, володіємо інформацією в значно кращому вигляді, ми розуміємо, що є головне, куди не варто йти, а який шлях є правильним. І, власне, для цього і потрібно об'єднуватися професіоналам у комунальній галузі, в тому числі. Ви є очільником Варежського подібного теплопостачального комунального підприємства. Наскільки це в монопрофільному місті Вариші може бути цікава участь в таких ініціативах? Ну, перш за все, вся галузь комунального господарства пов'язана з водопостачанням та теплопостачанням, є так званою природною монополією. Вараж не є виключенням. Ми, як Вараж тепловодоканал, безумовно, є природним монополістом в цій галузі. Але тренд того, що монополісти, вони не повинні розвиватися, їм і так добре, він, ну, не те, що застарілий, він є за своєю суттю хибним, і важливо навпаки іти далі і користатися цими природніми монополіями для того, щоб ставати більш конкурентноспроможними і надавати якомога якісніші послуги для свого споживача. Дякую, гарного вам продуктивного заходу. Дякую.